Інформаційний вечір в ефірі «5-го». Мої вітання. В цій годині ми говоримо про тему, яка є дуже великою, потужною і безпосередньо впливає на якість нашого з вами життя. Говоримо про українську інфраструктуру. Міністр інфраструктури України Володимир Омелян у мене в студії. Доброго вечора. За кілька секунд до ефіру я питаю, яка інфраструктура не підпорядковується вашому відомству. І ви дуже чітко окреслили, що це те, що стосується соціальної сфери, дитячі садочки, лікарні і все інше. «Укрзалізниця» зараз окремо підпорядковується. Такому подвійному підпорядкуванню Кабміну і Мінтранспорту. І вам. Великий пласт напрямків, галузей і об'єктів, якими ви керуєте. Які зараз найголовніші завдання? Окрім цієї сфери, ще в нас питання доріг. Ми в 18-му році зробили масштабну реформу не тільки по створенню дорожнього фонду, який запрацював, і нарешті дороги отримали надійне джерело стабільного фінансування, але й було децентралізовано сам «Укравтодор». Тобто 123 тисячі кілометрів доріг були передані на рівень областей з відповідним фінансуванням з дорожнього фонду. І це вже відповідальність області, а в населених пунктах це відповідальність муніципалітетів. Але ті виклики, які стоять перед галузю, міністерство за них теж несе повну відповідальність, бо ми формуємо політику в транспортній інфраструктурній сфері. І навіть в випадку авіаційному держава володіє лише двома аеропортами – це Львів і Бориспіль, але ми однаково допомагаємо всім литовищам України, бо ми розуміємо, це державна політика, що це люди повинні отримати якісне авіаційне транспортне сполучення. Якщо говорити про дороги, це тема глобальна і жодне інтерв'ю не обходиться у нас без цієї теми. І дійсно ми бачимо, що за останній рік там система почала змінюватися, певні частини доріг ремонтуються, є вкрай незадовільні області, де просто, ну, зокрема, от я з Черкаської області сама, я знаю, що Черкаська область – це просто катастрофічний стан багатьох доріг і муніципального значення, і значення, за яке відповідає місцева влада. Яка ваша оцінка стану ремонту доріг в Україні? Найгірша ситуація в тому, що фактично таких ремонтів, які відбуваються за останні два роки, в державі не було майже 40 років. І це не мої слова, це слова тих дорожників, які десятиліттями працюють в галузі. Якби кожен уряд пріоритетом ставив дороги, в нас було б країна автобанів. Оскільки на дорогах всі традиційно або крали, або робили взагалі якісь інші пріоритети для себе, відповідно, дорожня інфраструктура була знищена. Тому перед нами була величезна проблема взагалі відродити галузь, відродити компанії, слити впевненість з них, що держава, платники податків будуть будувати дороги і будуть оплачувати роботи приватних компаній за це, а будують приватні компанії. Це був наш принциповий підхід. І лише після цього ми змогли зрушити проблему з місця. І я впевнений, що якщо ми збережемо цей темп, і я сподіваюся, що жоден політик не набереться на хабство вийти до людей і сказати, що ми більше дороги будувати не будемо, у нас інші цілі. І якщо ми цей темп збережемо, то 2022 року Україна вже буде абсолютно іншою країною, з ключовими магістралями в прекрасному стані, з якісними дорогами обласного рівня і з непоганими сільськими комунальними дорогами. Чи витримає бюджет України тотальний ремонт доріг? Яка сума має бути виділена? Я веду питання до того, що жодний уряд не наважується зробити дороги бізнесом таким, щоб платні дороги, хочеш їхати, значить плати. Це дороге, так як в Європі. Це дороге і довге задоволення насправді, бо навіть ті ж Європі, на які ми любимо ссилатися, лише менше 10% платні дороги. Все інше зроблено на кошти платників податків, але коли ми питаємося, коли у нас будуть такі дороги, як в Польщі, тільки тоді, коли Україна стане членом Європейського Союзу. Лише після набуття членства в ЄС Україна матиме можливість отримати десятки мільярдів євро на власну інфраструктуру. Що відбулося в Польщі? Без цього ми нікого не хочемо обманювати. Ми не зможемо стати країною автобанів, бо ресурс є обмежений. Нам треба одночасно робити і дороги, і будувати соціальні об'єкти, і займатися іншими напрямками, підтримувати нашу армію, яка воює з москалями. Це ті виклики стандартні, які будуть стояти перед кожним урядом України. От щодо доріг, одна з останніх ваших заяв про те, що траса Київ-Одеса потребує більше ніж 10 мільярдів гривень на капітальний ремонт. Наскільки я знаю, цю трасу ремонтують постійно, і все одно вона потребує
ремонту. Це от така от філософія і надалі буде постійний ремонт, тому що один відтинок траси відремонтували, вже ремонту потребує наступний. Дорога завжди потребує покращень. Навіть ті Німеччині, яка славиться своїми автобанами, дороги постійно ремонтують, будують нові. В випадку автобану Київ-Одеса була проблема в чому? Що його будували останній раз 15 років тому назад. По-друге, коли його будували, це було будівництво всієї України, і всі інші ремонти були в країні заморожені. І було відремонтовано лише 200 кілометрів, чи збудовано нових. Угу. Інші 200 лишилися фактично недоторкані, ніхто їх не ремонтував. І, відповідно, зараз вони зруйновані, і ми шлях, крок за кроком їх відбудовуємо. Зараз будуємо в Київській області, почали вже в Черкаській області, суттєвий ремонт проведений в Одеській, будуємо додатковий міст через Хаджибейський лиман. Тобто це гроші, на які ми витрачаємо вже сьогодні, і ми вдячні платникам податків, що дали нам можливість створити дорожній фонд. І галузь гарантовано фінансується, але для того, щоб нам перейти на нову якість, нам необхідні додаткові кошти. Тому Міністерство інфраструктури виступає з ініціативою, щоб на наступний рік додатково до існуючого дорожнього фонду, а в 2020-му складатиме 75 мільярдів гривень орієнтовно, ми змогли знайти ресурс ще на 50 мільярдів плюс. І за рахунок цих грошей відремонтувати повністю дороги, які поєднують між собою районні центри, так звані тешки. Їх близько 10-12 тисяч кілометрів. І маючи на кожен кілометр для поточного ремонту, це означає, ми повністю заробляємо ямки і проходимося одним-двома шарами в окремих місцях холодним ресайклінгом, ми будемо мати 10 тисяч кілометрів протягом одного, максимум двох будівельних сезонів відремонтовано. Це одразу відчують люди. Це план 2020 року? Ми би хотіли, щоб депутати це підтримали, новий склад Верховної Ради. Я думаю, що вибори пройдуть так само блискуче, як пройшли президентські, тобто без жодних порушень і без жодних звинувачень в таких порушеннях. І Верховна Рада оперативно затвердить бюджет на наступний рік і передбачить додаткове фінансування дорожньої галузі. Бо насправді будь-яка зустріч з людьми починається з питання, де дороги. І для бізнесу це є критично важливо. Бо що би ти не збудував, ти будуєшся фактично в пустелі, якщо немає доріг до твого нового об'єкта. Чи то школи, чи то заводу, чи будь-чого іншого. Аеропорти. Тема, яка останній рік активно обговорювалася і піднімалася вами, і президент говорив про те, що будуть будуватися аеропорти і в Дніпропетровській області, і знову ж таки в Київській області, я маю на увазі Білу Церкву. І от нещодавно ваша заява про Мукачево, про те, що Ужгорода недостатньо, тобто і там теж буде аеропорт. Чиї гроші будуть вкладатися в ці об'єкти? Я дуже вдячний бюджетному комітету Верховної Ради. Сьогодні вони провели засідання і визначили наше Державне агентство інфраструктурних об'єктів відповідальне за будівництво аеропорта в Солоному, нового летовища між Дніпром і Запоріжжям. Угу. Це була ініціатива президента України. І ми після цього вже можемо приступити до проєктування цих робіт. І я думаю, фізично почнемо будувати вже на початку наступного року, коли дозволять погодні умови. У випадку Мукачева, так, ми вважаємо, що абсолютно доцільно відновити летовище Мукачева. Ми дивилися інші місця, але Мукачево оптимально підходить під це. На жаль, свій час там було фактично воно знищене, нам тепер треба будувати його з нуля. Але тим не менше, Закарпаття критично необхідно мати нормальне летовище з якісною злітною смугою. Те, що ми запустили аеропорт в Ужгороді, це великий крок вперед. І я був втішний сьогодні почути добрі звістки з Закарпаття, що вони успішно провели переговори з Моторсіччю. Я думаю, скоро всі будуть тішені з набагато кращого і зручнішого графіка польотів літаками, але це на півкрок, бо летовище в Ужгороді, воно затиснуте, воно не має можливості для розвитку, оскільки з одного боку кордон, а з іншого вже приватна забудова, яка появилася за останні десятиліття. Тому нам треба говорити чітко, що Мукачево має стати транспортним хабом для Закарпаття. І залізничним, і авіаційним, і, безумовно, автомобільним. Що для авіаперевізників це означає? Ну, нові можливості, очевидно, так? Ну, і наскільки збільшиться їхня присутність в Україні? Так трапилося, що сьогодні день добрих новин в транспортній галузі. От сьогодні «Укрпошта» оголосила, що вони розширюють свої вантажні авіаційні перевезення. Якщо до сьогоднішнього дня це було тільки аеропорт Бориспіль, то сьогоднішнього дня до цього включено і Львів, і Одесу, і низку потенційно інших аеропортів України. І потенціал шалений. Авіація росте дуже добрими темпами. Ми бачимо, що українці спраглі до польотів дешевих і якісних. Завдяки лоукостам, завдяки безвізу ми отримали таку можливість, і пасажиропотік стрімко росте. Ми подвоїли його за останні 3 роки,
з 10 мільйонів він виріс до 20,5. І українські литовища продовжують цей ріст в цьому році. Ми бачимо чудові показники, більш ніж 50% львівського аеропорта, близько 20% бориспільського, близько 40% жулян. Одеса зараз дасть чудовий ріст. Тому є куди йти вперед, і це важливо для бізнесу, бо це правильний сигнал. Вони розуміють, що вони інвестують в пасажирські, в вантажні перевезення, заробляють, але дають розвиток для країни. У зв'язку з тим, що в Україні скоро буде інавгурація нового президента, і ми знаємо всю цю політичну кон'юнктуру, яка навколо нього обговорюється і крутиться, чи були у вас сигнали від МАУ, від менеджменту МАУ, від власників МАУ щодо того, як буде мінятися їхня політика присутності в українському небі? Що МАУ, що будь-яка інша авіаційна компанія розуміє, що в авіації в Україні вже створена повноцінна ринкова, скажімо так, повноцінне ринкове середовище. Тобто монополії вже, до монополії не повернуться. Я не вірю, що люди приймуть факт, що квитки з наступного дня після інаугурації чи будь-якої іншої події виростають в 5 чи в 10 разів. І МАУ теж абсолютно об'єктивно оцінює цю реальність, нову реальність. І ми насправді з минулого року з МАУ партнери. Бо для держави, для Міністерства інфраструктури надзвичайно важливо, щоб на ринку були потужні вітчизняні авіакомпанії. Тільки за рахунок цього ми зможемо МАУ розвивати як міжнародні. МАУ – це потужна вітчизняна авіакомпанія? Так. Так, насправді, тільки завдяки МАУ аеропорт Бориспіль розвивається як хаб. Тобто не просто point-to-point, щоб полетіли і забули, а завдяки МАУ ми маємо пасажира внутрішнього, який прилітає до Борисполя, летить на інших напрямках, чи прилітає з Китаю, сідає в Борисполі і летить далі до країн Європи і зворотньому. Це все заслуга української авіакомпанії. Жодна іноземна не буде зацікавлена це розвивати, бо вони перевозять пасажирів в свої власні аеропорти. Якщо вже ми зачепили тему інавгурації, давайте проговоримо про політику і далі знову повернемось до тем інфраструктурних. Що скажете? Інавгурація Зеленського. Чому, на вашу думку, навколо дати інавгурації скільки дискусій? Сьогодні засідав регламентний комітет, 7 постанов завтра винесуть в парламент щодо дати інавгурації. В чому причина? Рано чи пізно це все одно має статися. Комусь вигідно, щоб раніше, комусь вигідно, щоб пізніше? Ну, знаєте, я думаю, що дуже багато є містерій навколо тих чи інших дій, і я думаю, що інавгурація, по-перше, відбудеться найближчим часом. Це лічені дні лишилися, чи максимум там декілька тижнів. Нам надважливо, щоб була сформована нова якісна команда нового президента і був публічно озвучений план дій. От від цього нам треба відштовхуватися, куди йде Україна. Точно не може бути предметом дискусії вступ України в Європейський Союз і в НАТО. Точно не може бути предметом дискусії національна ідентичність нашої держави. Все інше, наскільки швидкими будуть реформи в тій чи іншій галузі, яку модель економіки ми обираємо, яка є стратегія курсу України, питання до дискусії, питання бачення президента, що він пропонує державі. І, безумовно, якщо це будуть здорові пропозиції, я думаю, що прихильників буде дуже багато. Якщо це будуть конфліктні речі чи необґрунтовані речі, які будуть виходити від незрозумілих експертів або незрозумілих радників з незрозумілими повноваженнями, тоді буде дуже багато питань і, безумовно, це буде величезний виклик перед новою владою. Зараз, з огляду на ті дрібні, заяви, які час від часу з'являються від команди Зеленського, на адресу Верховної Ради, народних депутатів, як ви вважаєте, буде знайдено комунікаційний механізм? Чи все-таки ми йдемо до якоїсь конфліктної ситуації? Ви знаєте, я в своєму житті завжди керуюся, що нове має мати кращу якість і мати більше смислів і сенсу, коли ти це пропонуєш. Коли нове – це просто зверхнє ставлення або якогось такого, знаєте, незрозумілої тональності, мене від цього особисто коробить, бо я до такого не звик. Тому надзвичайно важливо пропонувати нові рецепти, як зробити краще, а не просто виходити за насінням на вулицю. Петра Порошенка в Брюсселі запитали, якою дорогою має йти Зеленський. Петро Порошенко був у Брюсселі з візитом до 10-річчя країн Східного партнерства. І він сказав, що має зберегти в своїй політиці той шлях, по якому йшов Порошенко. От якщо сконцентруватися на
вашій політиці, політиці інфраструктурній, що ви би радили зберегти наступній команді? Ну, все-таки люди голосували за іншого. Так? Тобто вони хочуть не Порошенка, вони хотіли Зеленського, бо він інший, аніж Порошенко. Ну, таку пораду дав Порошенко, знаєте. Цю іншість треба показати. І, власне, в сфері інфраструктури ця іншість буде полягати в тому, що будуть знайдені ресурси збудувати набагато більше, набагато швидше. Дай Бог, щоб якісніше, хоча це насправді надзвичайно складно досягти. Бо дороги з космічних сплавів будувати ми не зможемо, треба їх будувати в асфальті або в бетоні, а ці технології ми вже запроваджуємо в Україні, бетонні дороги в тому числі з цього року. В випадку інших інфраструктурних сфер, тут важливо все ж таки змогти зламати монополії. Успішно провести, наприклад, концесію українських морських портів, залучити великі, потужні і українські, але й в першу чергу іноземні флагманські компанії. Якщо це вдасться, ми готові допомогти, бо ми знаємо, як це зробити. Це буде зміна, на яку чекають багато людей. І таких речей є достатньо багато, головне хотіти це зробити і, по-друге, вміти це зробити. Бо інколи між хотінням і вмінням це велика різниця. Це, коли ви говорите, що потрібні ресурси для того, щоб втілити проекти, ви маєте на увазі інвестиційні ресурси, я правильно розумію? Тобто майбутня команда має забезпечити інвестиційний клімат такий, щоб гроші пішли в країну. В першу чергу це найкращий варіант для держави. І от мені дуже подобається свого часу було таке висловлювання пана Саакашвілі, який насправді в Грузії зробив багато позитивних речей, чому йому вдалося зробити в Україні, на жаль. Він казав, що я зрозумів, що реформи успішні тоді, коли вже інвестори приходили не до мене особисто, просячи президентських гарантій, що ми зможемо працювати тут прозоро, а просто заходили в Грузію і інвестували. От нас такий буде приклад наступного місяця в одній з інфраструктурних сфер, ми зможемо показати, коли інвестори вже самі прийшли, не заходячи з першого міністерства інфраструктури. І от такі умови треба створити по всій країні. Коли інвестори не будуть заходити чекати на кивок Банкової, чи Грушевського, чи парламенту, а просто знаючи, що в Україні працює закон, в Україні працює захист інвестицій і повага до приватної власності, і тут можна заробляти гроші. Вони прийдуть самі. Для парламенту українського проговорюють зараз два сценарії. Один сценарій – це дочасні вибори, а це означає, що вони можуть відбутися влітку, і відповідно буде перезавантаження парламенту, а відтак і Кабінету міністрів. Що ви скажете про свої плани щодо такого сценарію? Тобто, якщо доведеться залишати посаду в Кабінеті міністрів? Знаєте, в мене є малі діти, і зараз з середнім сином ми вчимося складати лего. І от основа лего – це спершу вивчити інструкцію, тоді ти розумієш, що в тебе вийде в кінці. І так само з достроковими чи строковими парламентськими виборами. Треба розуміти, з ким ти йдеш, що ти хочеш. І що ти будеш робити в разі перемоги, а якщо не повної перемоги, то як ти формуватимеш коаліцію? Тільки та людина, яка зможе справді спрогнозувати, вона буде успішною. В моєму випадку ми працюємо, бо політика політикою, а роботу треба робити комусь. Не всі можуть говорити, комусь треба працювати. По-друге, ми працюємо до кінця повноважень Верховної Ради або існування коаліції. І, безумовно, після того, як буде зміна політичного циклу, будемо вже вирішувати кожен індивідуально або спільно з командою, які будуть подальші дії. Тобто політичне майбутнє все-таки для вас, ви бачите? Я думаю, що ці три роки були складними для мене, але вони були добрими в сенсі набуття гарного політичного досвіду, і я точно буду це проводити в політиці. Закінчили цю політичну частинку нашого інтерв'ю. Давайте повернемося до безпосередньо. Дуже щасливий, коли ми говоримо про транспорт. Так, давайте тепер повернемося до безпосередньо ваших питань, тому що найсвіжіша інформація – шатл Uber в Києві запустили. Дуже сучасний мікроавтобус, який буде за певними принципами перевозити людей. Я читаю, що він доступний, така послуга доступна в Єгипті і в Мексиці, ще в двох країнах, крім українського Києва. Чому? Я гордий з того, що в Україні відбулася європейська прем'єра нової послуги всесвітньої компанії Uber, яка має американське походження, але вона вже давно вільно котується на біржі. Ми нарешті стаємо площадкою відпрацювання нових технологій, і це дуже важливо, нових транспортних рішень. Це пілотний проєкт. Під час цього пілотного проєкту ми працюємо не лише саму технологію цю Uber, яка пропонує, бо вони теж це ризикований бізнес-варіант, вони не знають, як піде, яка буде реакція публіки, вони впевнені, що все буде окей, але життя має довести. І для нас надзвичайно важливо, щоб Uber було лідером по легальних пасажирських перевезеннях. Uber на це готовий. Всередині міста?
Ми починаємо з міста, і тут насправді ключову роль відіграло КМДА на чолі з паном Кличко, бо він підтримав цю ідею, і без його підтримки би нічого не відбулося. Uh-huh. І під час цього пілоту ми повинні відпрацювати проект, коли тих 50-60, в випадку таксі, це майже 90% нелегального сірого ринку, перейдуть в прозорий механізм, коли вони платять невеликі, але чесно, всі платять податки. Держава від цього і місцеві органи влади отримують зиск і наповнення бюджету, а вони працюють захищеними, дотримуючись правил гри однакових для всіх. Що ж таке цей Uber Shuttle? Я почала сьогодні читати, і от, значить, на одному ресурсі читаю, що це, виявляється, може бути ящик Пандори, тому що Uber Shuttle – це перемога нелегальних перевізників. Знаєте, я хочу розібратися в ситуації. Є завжди багато страшилок навколо будь-якої дії. Вони деколи є свідомі, деколи є несвідомі, деколи проплачені. Насправді акції, я пригадую, коли заходив Uber, тут теж казали, що це буде жахіття, ринок впаде, 90% якого і так в тіні, якого не існує де-юре. Mm-hmm. Так. Але тим не менше, нічого страшного не сталося. Навпаки, дуже багато інтернет-ресурсів таких компаній українських вже появилися, які працюють ті самі ніші, як Uber, і не менш успішно, інколи навіть успішніші за Uber. Ми переконані, що ця нова послуга може припасти до вподоби тим людям, які користуються або Uber таксі, що коштуватиме дорожче, аніж Uber Shuttle, або користуються власним транспортом. Вони матимуть опцію за 15 там, чи трошки більше 30 гривень доїхати з свого району по маршруту зручному автотранспорті до центру міста, не маючи проблем ні з парковкою, ні з екологічними всілякими викидами свого автомобіля, ні з будь-яким іншим речем. Це може бути альтернатива. Спробуємо зрозуміти, як воно спрацює протягом найближчих місяців. Хоча те, що я бачу по заробітним платам, там непогана ситуація, і окремі водії Uber Shuttle будуть заробляти більше, ніж міністр, чим я їх вітаю. Ну, не знаю, хороші перспективи для працевлаштування. Якщо б я пішов таксистом, то я, можливо, мав кращу кар'єру зараз. Я розумію, що це конкурентна боротьба. Тобто великий шмат цього внутрішнього пирога перевізників маршрутних зараз затурбувалися, тому що з'являється нова сучасна послуга, яка обіцяє бути комфортною, хоча і дорожчою, ніж звичайні маршрутки, які є в Києві, так? Люди готові платити за комфорт більші гроші. Це нормально, що вони заходять, це нішевий продукт. Для нас дуже важливо, щоб Uber працював з державою в легальних рамках законодавчих. Вони нам це пообіцяли, і, власне, цей пілот буде підтвердженням їхніх слів, що вони дійсно підтримують легальних перевізників. Це важливо для самих легальних перевізників, коли вони розуміють, що їх стає з кожним днем, з кожним роком все більше, і сірий ринок поступово зникає. Ми бачимо, що дії Міністерства інфраструктури, вони були спрямовані на легалізацію цього ринку. Ми домолися суттєвих змін на міжобласних автобусних перевезеннях. Я думаю, скоро дійдемо і до районів, і до міст. Але тут вже більше залежить від муніципалітетів, як вони себе поведуть. І я переконаний, що завдяки таким ініціативам, які пропонує зараз Uber, ми зможемо значним міром під час пілотного цього тестового запуску відпрацювати всі механізми, які необхідні. Коли можна буде скористатися цією послугою в Києві? Вона працює вже з вчорашнього дня. Я розумію, що це додаток на телефон, так як само Uber таксі, ти можеш приєднатися до маршруту і підсісти в цей автобус. Єдина суттєва відмінність, що ви їдете декілька людей, там до 19, здається, в одному автобусі, який сучасний, зручний, і ви їдете по маршруту. Тобто це не є point-to-point, де вам зручно сісти, де зручно вийти, ви плануєте вже свій маршрут, а потім там самостійно чи пішки, чи якось. Якщо говорити про загалом про Україну, ми пам'ятаємо ефіри, коли ми з трагічних причин зустрічалися, тому що були аварії маршрутного транспорту, міжміські перевезення, транспорт неякісний, ну, тобто там дуже було питань багато до цієї ситуації. По всій Україні Uber можливий? Чи все-таки класичні маршрутки важко буде з ними розпрощатися? За великими містами майбутнє однозначно великий муніципальний транспорт. Це те, про що повинен думати Київ, Дніпро, Львів, Одеса, інші обласні центри. В випадку менших міст, чи коли йде мова про доїзд з віддалених районів чи якихось там котеджних містечок, це може бути непогане рішення і Uber Shuttle, або альтернатива будь-яка, яка існує. Але ми все-таки робимо акцент, що надійно працюючий муніципальний транспорт великої місткості – це рішення проблем багатьох.
і корки в містах. Тобто люди пересідають автоматично, бо їм зручно, їм дешевше, ніж користуватися власним транспортом. Це питання екологічності, те, чим ми дихаємо кожного божого дня, і побачимо зараз, знову прийде літо, знову будуть смоги в Києві, які вже трапляються кожного божого року протягом останніх 5 років. І це теж величезний виклик, бо це наше здоров'я з вами. Тому я переконаний, що в першу чергу міська влада повинна концентрувати свої зусилля на муніципальному транспорті великої міськості, а далі давати можливість ринку реагувати на приватні різні ініціативи. Хороша ініціатива, єдине, що не прижилася вона, очевидно, в багатьох країнах світу. Лише Єгипет і Мексика. Це тільки початок. Чому важливо, чому ми підтримали політичну цю ініціативу? Бо в Україні, в Києві стартує європейський сервіс «Новий Uber». І це важливо, що це відбулося в Києві, а не в Берліні, де буде пізніше, чи в Лондоні, де буде пізніше. І тут теж цікаво про Uber. Виявляється, це ми вчора з'ясували, що за кількістю електрокарів в сервісі цієї компанії Україна, Київ посідає третє місто серед усіх європейських столиць. Навіть в Лондоні в сервісі Uber електрокарів менше, аніж Київ. Прогресуємо. Хороший заголовок «Всі на річку», але це пов'язано не з пляжним сезоном, а з тим, що популярність річних перевезень в Україні зростає. І це гарно з багатьох причин, ну хоча б для того, щоб не розбивалися дороги великими вантажівками для перевезень. Абсолютно справедливо. Які цифри зараз змін цих перевезень? Дуже добрі показники, вони щиро втішили, особливо з початку цього року. Якщо станом на кінець 2018 року, ми фактично потроїли показники 2013 року. Аля успішно, як багато його називають, і 10 мільйонів тонн було перевезено річковими артеріями, то з початку цього року за 4 місяці перевезено в майже 2,5 рази більше вантажів. Тобто 20 мільйонів. Я думаю, що ми за підсумками року будемо бачити, але насправді це не навігаційні місяці в своїй більшості, і ми перевезли 2,5 рази більше вантажів вже. Що це, чому це так стало можливим? В першу чергу, на жаль, через не дуже добру роботу «Укрзалізниці» і підвищення залізничних тарифів, а отже річкою стає з кожного разу возити все дешевше і вигідніше. І безумовно, це посилений ваговий контроль на українських магістралях. Якщо раніше перевізники дозволяли собі возити 100-150 тонн одним автомобілем, то зараз ми їх все-таки виявляємо, штрафуємо, і вони максимум, що можуть перевищити на 10-20% дозволеної ваги. А це вже не та рентабельність перевезень. Тому дуже багато виробників все більше і більше уваги концентрують на річці. Це пішло і зерно, і метал, і багато інших видів продукції. «Укрзалізниця», якщо вона в подвійному підпорядкуванні загалом у Кабміну і у вашому відомстві, за що відповідаєте ви як міністр? В міністерстві є дві основні речі. Це формування політики на залізничному транспорті. І, безумовно, коли трапляється якась біда або непередбачена подія, як це було зовсім нещодавно, тоді міністерство всі звертається і просить допомоги. Але тут, насправді, я вважаю, що проблема залізниці починається, власне, з проблеми кадрової. Бо чомусь так складається, що там, де є успішні кадрові призначення, там компанії демонструють гарний ріст. Приклади, аеропорти Борисполя, Львова, адміністрація морських портів, по дорогах. То в випадку залізниці ми все ще маємо проблеми, дуже багато, які починаються з людей. Ясно, спасибі за інтерв'ю. Дякую вам за про залізницю дуже коротко. Наступного разу буде більше. Володимир Омелян, міністр інфраструктури України, був гостем інформаційного вечора. Дякую. Не прощаюся, чекаю на народних депутатів у наступній годині. Будемо розмовляти з ними.